ми почали реалізацію проекту будинку підтриманого проживання під назвою «Дім». Власне, цей проект унікальний. Чим? Тому що Caritas 3 розпочав реалізовувати проект підтриманого проживання вперше в мережі Caritas України і вперше в Стрийській громаді. Взагалі це є дуже велика подія для нашої цілої мережі, тому що це є перший такий будинок підтриманого проживання, який ми маємо в нашій мережі. Ну, мені взагалі дуже сподобалася назва цього будинку, що він називається «Дім», і що вони придумали, що воно має таку ознаку «Добро і милосердя». В будинку наразі буде проживати 8 молодих осіб, на даний час проживає 7. Це є молодь з ментальними порушеннями, це є хлопці і дівчата віком від 18 до 40 років. І ми на даному моменті залучили до праці в цьому будинку 7 працівників. Це є 4 соціальні працівника і 3 асистенти, які допомагають їм в щоденному побуті, які їм асистують, тобто вони не роблять це за них, а просто допомагають їм робити свій побут більш комфортним, тобто вчать тих навиків, які найбільше потребує кожен з них. Кожен з них має також індивідуальний підхід. День виглядає як звичайної людини, тобто це є ранок, сніданок, особиста гігієна, потім наші учасники йдуть на майстерню, також мають особисті якісь справи, можливо, хтось до лікаря, хтось за покупками. Тобто вони стараються вести якомога самостійніший спосіб життя. Коли сьогодні всі зусилля спрямовані для того, щоб допомогти нашій армії, для того, щоб всі наші захисники і захисниці повернулися живими додому, допомогти пораненим, постраждалим від війни, то той, хто не забуває за людей з особливими потребами, розуміє, що це не ми їм потрібні, бо це ми так думаємо. Це вони нам потрібні для того, щоб ми подивилися в глибину свого серця і сказали собі, якими ми є. Ми часто вкладаємо туди, що це проживання з підтримкою. Це не заміна життя, діяльності і ще чогось. Да? Це, власне, людина живе максимально насичене, якісне життя, наскільки вона може, да? І отримує підтримку, щоб вона могла це робити. Тобто ми нічого не заміняємо, ми нічого не забираємо, ми всього-навсього підтримуємо людину в її, ну, такому, знаєте, називаємо це справжньому, в лапках, але без лапок, якісному житті. Мені дуже тут добре проживати з друзями разом, вчитися нового, спокійно. Ми вчимося готувати, їсти, прибираємо, так вчимося. Ми посуди, тарілки, ложки, кружки, збираю яблука на компот. Хочу подякувати всім гостям, наші працівники. Хочу подякувати за нашу Україну, за наше мирне небо. Також дуже вдячні нашим жертводавцям, посольству Швейцарії і організації «Психічне здоров'я для України» Mental Health for Ukraine за те, що вони нам допомагають, за те, що саме завдяки їхній щедрості ми можемо реалізовувати цей проект. Я бажаю, щоб ті зернятка любові, ті зернятка добра і ті зернятка милосердя, які сіються в цьому домі, щоб вони проростали і щоб вони надалі і ширше сіяли далі ті зернятка, і щоб насправді воно вплинуло не тільки на цю одну спільноту, а на ширшу нашу громаду. Я мрію, щоб ті, які тут живуть, насправді були щасливими. І про це будинок – це про гідність. Насправді, щоб вони прожили таке гідне життя, щоб ті, хто є коло них, бачили в них теж їхню особливу красу, їхнє призначення, і щоб просто вони жили життя. Не просто, знаєте, відбували, проживали, але жили тим життям в повноті.